ну, починали жито жать, наши бабули говорили, як поспевали в лесе черницу. Вот говорили, поспела жито, поспели черниці, значить поспела і жито. І казали, коли Ілля близько, то гнися баба низько, уставай раненько, дожни до позненька. Як наші батьки забирали сажати, то вони одягалися во всі чисте, біленьке, і в хати прибирали, і брали з собою ніжку, і вже забиралися йти. І от ми, жінки, сьогодні з вами, як вже забралися, то вже будемо сьогодні ми починати жати. Беремо ми свою ніжку. Де наша ніжка? Берите, допомагайте мені, бо я ж сама. Де наша ніжка? Де фартух наш? Берете фартуха та розстилайте, що брали з собою на поле. Буханку хліба. Де наш фартух? От як то фартух, його фартуха розстилали. Можемо ми і на підлозі його розослати. Хусточку загортували хліб. Далі що брали? Соль. Сіль, звісно. Сало Соли ж треба, жінки, взяти нам. А як же без соли на поле йти? Свічку Сіль ложили. О, і громничну свічку, звісно. Доказали, що це жертва, якби охвяра така, приноситься духу жита, бо ж ніколи наші люди, ще наші деди, може, чи вони вірили, що у жити, може, відьми там які сидять, може там злі духи які. І от вони це все ложили, замову промовляли, що стань наш сніп на 1000 кіп, на 1000 мірок, да коби добре було нам жати, да поможе нам Боже, да і клали це все. Эту ніжку будемо зв'язувати ми, зв'яжемо. Да берите серпи, да берите все, воду, щоб чого не забулися, бо ж треба нам все взяти до толку. Ну. Кустуру. Сильно папа, что ты? Ну, я как мог Подержи, разводил. она тяжко, она завяжет. Хватило узла. Вот ой, дай Боже, погодонько, для нашого народонько, коб ми
гарним хлопцем назвала, дай козака гарним хлопцем назвала. За речкою, за речкою і за рекою. Ой, росте жито з лебедою. Росте жито з лебедою, росте жито з лебедою. Ой-ой-ой, пшениця й з осокою. Там Тетяна же, то золотом Тетяна й же той жа. Гала правай руці себе держала. Правай руці себе держала, правай руці серб держа. Галаяні ваю подбирала. Алі ваю подбирала, яли ваю подбирала. Галайнава нюшу й поглядала. Ти, Ванюша, добра душа, ти, Ванюша, добра й душа, чи ж ти мене й вірно й любиш? Чи ж ти мене й вірно любиш? Чи ж ти мене й вірно й любиш? Чи ти мене з ума й зводиш? Зведе тебе темна ночка, зведе тебе темна й ночка, вже ти тяна й не дівочка, вже ти тяне й не гуляти, вже ти тяни не гуля. А те двоє діток колихати. Повесіла й на бабочка й повесіла й на дубо. Очка люлі, спати мій синочку. Повесіла й на овшене й повесіла й на ольше. Не люлі, спати й дві дитини. Не ходи, Галю, понад морем, бо ти й морею падеш. Не люби, Галю, ти матроса, бо за матросом пропадеш. Не люби, Галю, ти
спеціальний серп, тому що, щоб не порізати руки і плечо. Якщо знам, потім треба до серпа вішаємо його сюди. Ну, а то вишиваним рушником. Посилала мене мати ярової жито жати. Посилала мене мати ярової жито жати. А я жито не жала, а я жито не жала. А я жито не жала, в борозонці лежала. А я жито не жала, в борозонці лежала. Борозонька, вузенька, борозонька, вузенька, борозонька, вузенька, йому містилося. Борозонька, вузенька, йому містилося. Тепернічка Маленька, тепернічка маленька, тепернічка маленька, я не виспалася. Тепернічка маленька, я не виспалася. Ой, прийди весна, ой, прийди красна, бороду й нема. Бой ось же рід, дай розсипався, як та квіточка. Ой, нема цвіту найхорішого, як та й маковка. Ой, нема роду найширішого, як та й матинка. Ой, ось ось же світа й осиплеться, ай маковка ні. Ой, ось ось же ріда й откажеться, ай матинка ні. Ой, нема цвіту й найхорішого, як той же дубок. Ой, немає роду найщирішого, як той же браток. Ой, ось ось же лист да й осиплеться, ай дубочок ні. Ой, ось ось же ріда й откажеться, ай браточок ні. Ой, нема цвіту найхорішого, як та суниця. Ой, нема роду найщирішого, як та сестриця. Ой, ось ось же цвіт да й осиплеться, а суниця ні. Ой, ось ось же рід да й откажеться, а сестриця ні. По саду ходжу, гей, виноград саджу. Гей, гей, виноград саджу. Росте виноград, гей, тонкий, високий. Гей, гей, тонкий, високий. На тобі листочок, гей, дрібний, широкий. Гей, гей, дрібний,
на тобі ягодки, ей, кисле солодке. Гей, гей, кисле солодке. Ой, до таночок, гей, зой-ой, виночок. Гей, гей, зой-ой, виночок. Станочка прийду, гей, виночка здийму. Гей, гей, виночка здийму. Виночка здийму, гей, на Дунайчик пустю. Гей, гей, на Дунайчик пустю. Пливи, виночок, гей, на Дунайчичок. Гей, гей, на Дунайчичок. Хтой винка спойме, гей, той мене й возьме. Гей, гей, той мене й возьме. Добрий день, Невка, ядроне жито. Добрий день. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, же еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле хлеб наш насущный дай же нам днесь, и остави долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство, и сила, и слава во веки веков. Амінь. Во ім'я Отця, Сина, дай Боже щасливу пору. То давайте ж тепер положимо нашу, що ми принесли, яку на нивку нашу, положимо і хлібець наш, і свічечку. Розстилайте, жінки, на стілника, да ложите все, що ми взяли з собою. До нивки принесли, сіль уже розсипалася. То йшли, ми спішили. Ми повинні подякувати нивці і духу жита, щоб там вони вважали, що там можуть відьми бути, злі духи, тому ми якби жертву їм приносимо. І дай Боже, щоб легко було жати, щоб середина не боліла в нас, щоб руки і ноги наші не мліли. І коб за год дождати. Приспори, Господи, доброї погоди, доброго жита, доброго здоров'я. Приспори, Господи, приспори, Господи, приспори, Господи. Помагай, Господи. Помагай нам, Господи, начати добре жито жати. Як починали жито жати, то дивилися, щоб ніхто дорогу не переходив. А перші її колоски ложили на криш, як залог доброї роботи. Так, треба ж на крижик, бо ж, а дорогу, щоб дехто не перейшов, де не поворочив вже нам. Остерігалися. Щоб стерегалися, щоб не поворочив, бо ж нам треба зажинати, щоб все було добренько. То давайте, жонки, давайте становитися. будемо зажинати. Перші колоски, да кладіть на перш, а потім вже перевесло треба ж нам буде зробити. І саме старіше треба, щоб зажинала жоночина. І так було. Амінь. Господи, поможи нам зажати Доброю пору жито, зажати. щоб погода Щоб ми була. мали хліб і сіль, щоб до нас гості приїжджали. А ми зустрічали їх хлібом, сіллю, щоб хліб і сіль на столі. Хліб і солі було всього доволі. Господи, поможи. Дай, Господи, доброю пору почати і доброю кончити. О, жонки вже. Без накриту ж положити. Ти, Катя. От як хутко вміють жати наші матері. Вони то робили, вони жали, вони знають.
О, На криш зроби. на криш, так. Робіть, жінки. Та треба підперезатися гетим перевислом. Щоб саму себе підперезати на пир. Щоб ноги, так, щоб спина у вас не боліла, так, щоб дуже її були. О, Такого перев'язувати. саму себе ж підпережита. Спочатку, так. А Потім потім опять. Яка є? Товста є. Ага. То ще не високо. Поможіть, жінки, поможіть. О. Ой, дайте мені пов'язочка, молодого челядничка. Пора підв'язати. Мною снопка в'яже, він зо мною спати ляже. Снопка зв'яже й помоцує, спати ляже й поцілує. А я Жала не лежала, тресно очки нав'язала. Приїдь, братко, й потри снопки. Не забудься й рубля взяти. Не забудься й рубля взяти. Тресно почки прив'язати. Я думала, що три снопки, Хватить бабу. а нажала три кипочки. Ну, вже в'яжите снопка, зв'язуйте. Раз, два. Перекрутується і запихається в коліні. Тож він у нас буде стояти ж довго, та ж треба, щоб був красивий. Що ж люди будуть на його дивитися. Да? Обов'яжемо вже його рушником, обов'язували ніколи, або намиткою, або в'язували ще його куском полотна. Ну, вже в нас рушничок є полотняний такий. Треба нам його обов'язати, да вкрасити його. Треба підняти нашого снопа угору. Подкинемо його вгору, да будемо казати. Покрило нивку На на добру споживку. Породи Боже, наше збоже. Бо наш снопок красний, як місячик ясний. Я Бо ще наш вище за от плота і дай дорожчий дорожче за от злота. І ще вище від гори, І ясніший від зори. Його ми треба нести нам до господара. До хати, до господара, де треба вручити ж йому того ж снопка. Жонки, то вже ж ми до господара нашого прийшли. То треба ж нам його ж перевислом обов'язати. А як же? Бо ж це ж наш господар. Давайте обв'яжити його, пов'яжити. Давай мене в'яжи, не зяжи, щоб дихати можна було. Бо ж наш сьогодні свято же, то ж свято було колися. А як же? Вітаємо вас снопком. Коб життя було ладком, да нехай зародить жито на друге літо, да коб було воно знизу жинисте, а зверху колосисте, а коб було воно
на таку молотну, у дежі підходну, а на столі, щоб воно було смачне, щоб ми їли пироги і булки. Да дай Боже нам за год дождати, да дай Боже нам знов гетеє жито жати. Дай Боже, дай Боже. А ти, господар, вже ж неси гето снопка, треба його ж нести у хату, да на покуття ставити. Ходить моя жона, дай не повельона, да жона моя жонушка, да миле моє серденько, поїдемо жона до нашого міста, да жона моя жонухна, да миле моє серденько, куплю я жони шивку тернову, да жона моя жонухна, да миле моє серденько, поїдемо жона до нового міста, да жона моя жонухна, да миле моє серденько, куплю я жони плаття шовкове, да жона моя жонухна, да миле моє серденько. Таке, тепер жовтунок давайте ж побігаємо. Каляделю, давайте. Боже, становися і тону. Галяделю ходила фартушину, згубила, а Попович ішов, фартушину знайшов, а Попович ішов, фартушину знайшов. Поповичу, добрий сину, дай мою фартушину, буде мати нарикати, що нічого припинати, буде мати нарикати, що нічого припинати. Дай що він знайшов, він для мене здався, на тютюн, на табак, щоб не розсипався, на тютюн, на табак, щоб не розсипався. Ой, дівчино, Ганно, ходімо гуляймо, нехай воли поїдять, а ми погуляємо. Нехай воли поїдять, а ми погуляємо. Розначуться, понажируться, а за мене молодую хлопці б'ються, а за мене молодую хлопці б'ються. Ой, не бийтеся, не сварітеся, ви на мене молодую подивитеся, ви на мене молодую подивитеся.